У Миколаєві та області протягом 2019 року виникло 132 пожежі на відкритих територіях. Розмір побічних збитків від виїзду чергового караулу Державної служби з надзвичайних ситуацій на пожежу складає 41 тисячу 700 гривень. Переважна більшість з них трапилась у Центральному, Заводському, Вознесенському, Корабельному, Вітовському районах області. Загальна площа, яку охопив вогонь, 107 гектарів. Речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Ілляна Пацюк говорить, більшість пожеж трапляється через порушення правил пожежної безпеки, а також навмисні підпали. Еколог Олег Деркач називає і інші причини. З одного боку, це мертва маса. Вони, їм здається, що коли вона виграє, то молоді пагони швидше росте, а молоді пагони є прекрасним кормом для худоби. Так? З іншого боку, пересування по таких заболочених ділянках стає більш надійним, тобто пересуватись легше людям. Далі, під час нересту легкою здобичу, наприклад, риба, яка нереститься, її там щуку і інші види риб можна, добувати, браконьєрити і таке інше. Вогонь вбиває тварин, впливає на стан ґрунтів та забруднює повітря викидами в атмосферу. Це і оксиди сірки, і діоксини, і бензопірени, що завгодно, тобто отруюючі речовини. У багатьох людей це викликає алергію, подразнення дихальних шляхів, руйнують екосистеми, вони приводять до знищення рослинного покриву, приводять до загибелі великої кількості звірів, птахів, комах, мікроорганізмів. Особливо ми помічаємо, коли горять очерети, то разом з ними згорають гнізда, а ще гірше, коли гинуть пташенята малі, гинуть зайчата, гинуть їжаки. От ми знаходимо велику кількість опалених трупів. Також це надзвичайно шкідливо для ґрунту, оскільки виграє верхній родючий шар ґрунту, це призводить до зниження родючості ґрунту, приводить до водної вітрової ерозії, до вторинного забруднення. Олег Деркач говорить, щоб уникнути практики спалювання очерету, потрібно підказати людям, як його можна використовувати у побуті. Наприклад, очерет можна використовувати як паливо, наприклад, робити брикети чи пілети з нього. З нього можна добувати безліч корисних речовин для людини. Це прекрасний покривельний матеріал, наприклад, можна перекривати дахи будівель, робити там паркани і таке інше. З приводу горіння очеретів від працівників ДСНС до поліції в цьому році надійшло 37 заяв. Жодна з них не розслідувалась. Працівники поліції згодні спілкуватися з кореспондентами Суспільного, але через інформаційний запит. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.